Вітаю глядачів Першого Подільського. За мить розповімо, з якою метою у світі відзначають День Чульги. Як рятувальники інспектують поля, аби запобігти пожежам. Та чому День молоді у Хмельницькому відзначали аж двічі? Тож, розпочинаємо. Відпрацьоване ядерне паливо зберігатимуть в Україні. Нещодавно Кабмін затвердив економічну програму поводження з відпрацьованим ядерним паливом вітчизняних атомних електростанцій на період до 2025 року. Нині ключовим завданням є завершення будівництва централізованого сховища у зоні відчуження. Основа цієї програми – це безпека, зокрема будівництво та експлуатація у зоні відчуження централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива з Рівненської, Южноукраїнської та Хмельницької атомних станцій. Там також буде впроваджена вся необхідна інфраструктура для його транспортування. Повноцінна реалізація програми – це черговий крок до справжньої енергонезалежності, оскільки донині Україна вивозила відпрацьоване ядерне паливо з трьох своїх атомних станцій на технологічну витримку з наступною переробкою до РФ, і це коштувало Енергоатому близько 200 мільйонів доларів щороку. Тепер ці кошти будуть направлені на технологічний розвиток наших атомних станцій, а головне, що Україна більше не залежатиме від Росії в питанні ядерної безпеки. Це важливий символічний крок в 30-ту річницю нашої незалежності. Станом на 1 серпня в Хмельницькій області налічується майже 5,5 тисяч малозабезпечених родин. В них виховуються понад 6 тисяч дітей. Цього року держава прийняла рішення таким сім'ям допомогти фінансово, аби підготуватися до нового навчального року. Тож цього місяця батьки автоматично отримують додаткові кошти на банківські картки. Цією постановою затверджено порядок виплати одноразової грошової допомоги на дітей з багатодітних малозабезпечених сімей для підготовки до навчального року. Виплата одноразової грошової допомоги буде здійснюватися органами соціального захисту населення за матеріалами справ отримувачів державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям без звернення батьків. При цьому отримувачі допомоги визначатимуться станом на 1 серпня цього року. Одноразова грошова допомога призначатиметься у розмірі 2 тисячі гривень на кожну дитину з багатодітної малозабезпеченої сім'ї, які виповнилися 6 років і до 18 включно. На 6-му році незалежності України наша держава отримала свою валюту – гривню. Купони, морозиво за 5 копійок та величезні черги до магазинів. Так згадують хмельничани часи міцної гривні, коли долар був по 1,8. Що люди пам'ятають про цей період, ми вирішили запитати. Чи пам'ятаєте ви Україну до здобуття незалежності? І якими тоді були гроші, що за них можна було купити? Добре пам'ятаю. Основна валюта – це рубль. Іншої валюти, такі, ну, євро ще тоді не було, а долар США – це була дуже велика рідкість. Гроші були, але придбати нічого не можна було. А чому так? А тому що скрізь були черги, нічого в нас не було. І все, от все, що я можу сказати. Ми хотіли придбати, з чоловіком одружилися, хотіли придбати шафу, але ми її не могли, нам треба було прийти записатися в чергу, щоб її придбати. Так само і телевізор. Тоді заробляли тих гривень теж 100-200, то були гроші. А пам'ятаєте, як купони на гривні міняли? Пам'ятаю. А розкажіть, як це було? Ну, то була біда чорна теж, то таке було, вибачте мене, непонятні це таке були. Що ж ті купони? То були бумажки, за які не можна було практично нічого купити, їх треба було мішок. Ну, тисяча щось означала, а сучасна тисяча ніц не означає, ніц. А що можна було придбати і за яку ціну? За тисячу? Даже мебель в хату можна було придбати. Ну, за 60 рублів я могла пропитатися хорошо і ще й одягтися. Тому що копійки все стоїло. Хліб 16 копійок, чорний 14 копійок, молоко полулітрова бутилка 28 копійок, потім бутилку здала 15 копійок, вже 13 копійок і полулітра молока. А ще що? Єдине, що люди зараз все зрівнюють, що це колись був хліб по 16 копійок. А до хліба?
Як виросте в селі гуску, курочку, качку, то ми всі дуже їли, да. І так само люди веслися на базар, щоб продати. Що тоді воно було? Стояли в магазинах кілограмові черги за ковбасою, за маслом. Яка б моя коріна не була, я і моя вся родина, ми завжди її любили, любимо і будемо любити. Яка б вона не була, бо вона своя рідна. Чи пам'ятаєте ви, якою була Україна до здобуття незалежності і якими тоді були гроші? Що за них можна було купити? Ой, шановна, так добре не пам'ятаю, але гроші тоді взагалі якісь були безцінні. Я особливо пам'ятаєте, ви молодші, я трошки старша, купони, мільйон, ми були всі мільйонерами. А зараз ми, ну, за ті гроші, що нічого не можна купити, розумієте? Україна, ну, дещо покращилося, звісно, стали незалежні, своя мова, свої якісь здобутки, досягнення. Жнива на Хмельниччині завершуються. І допоки аграрії рахують врожай, у рятувальників своя робота – застерегти та попередити пожежі на полях. Перший подільський вирушив із ДСНСівцями в рейд ланами Хмельниччини. Тож чому вогню на полі не місце? Замить. На календарі середина серпня, тож наближається до завершення жнивна кампанія. Аграрії майже зібрали ранні зернові. Часто, аби не культивувати після цього землю, недобросовісні господарники стерню просто спалюють. Хмельницьке районне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій застерігає усіх аграрій та бажаючих підпалювати після жнивні залишки, суху рослинність. Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, статті 77 та 77.1 є адміністративна відповідальність у вигляді штрафу для простих громадянин – це від 3060 гривень до 6120 гривень штрафу. А для посадових осіб ця сума є більшою – від 15300 гривень до 21420 гривень. Аби нагадати про заборону спалювання після жнивних залишків, надзвичайники інспектують поля та проводять роз'яснювальну роботу. Під час закінчення цієї жнивної кампанії проводимо щоденно такі рейди, роздаємо людям листівки, проводимо інформаційні бесіди, розказуємо людям. Це більше стосується якби Хмельницького району, де є ось такі сільські населені пункти, які прилягають до земель сільськогосподарського призначення. Стараємося якомога більше охопити громадян та довести людям і керівникам агропідприємств, що спалювати дані після жнивні залишки заборони. Наголошують і на можливих наслідках. Із полів вогонь може швидко перекинутися на житлові будинки, а сама земля буде уже неродючою. Окрім того, під час горіння у повітря виділяються токсичні речовини. Якщо ж це порушників не лякає, їм може загрожувати адміністративна та навіть кримінальна відповідальність. Є кримінальна відповідальність у вигляді від 3 до 5 років позбавлення волі та штрафи у вигляді від 91800 гривень до 153 тисяч гривень. Рятувальники і надалі проводитимуть таку превентивну діяльність, як для керівників об'єднаних тергромад, так і для селян. Аби зрозумів кожен, полум'ю на полі – не місце. Вони пишуть, малюють, грають на музичних інструментах, боксують та фехтують однією лівою. 13 серпня у світі відзначають День шульги. Головна його мета – привернути увагу виробників тих чи інших товарів до необхідності враховувати потреби усіх своїх споживачів. Феномен ліворукості й досі має чимало загадок та переваг. І про них розкаже наша журналістка. Приблизно 10% всіх людей на планеті – шульги. Також відомо, що в цілому 40% з нас – лівовухі, близько третини – лівоокі і 20% – лівоногі. Таку родзинку має і 9-річна Олександра. Дівчинка вже 4 роки займається малюванням і пензлик тримає саме в лівій руці. Я малюю дзеркало відображення балерини. Мені так і зручніше, і краще. Те, що дівчинка шульга, батьки побачили ще в дитинстві. Кажуть, це у них спадкове. Тато у нас хоч шульга, але він вважає, що потрібно писати, значить, правою ручкою. То ми в школі просимо, щоб вона все-таки писала правою рукою, але для Саші набагато зручніше лівою, вона лівою ручкою тримає задоволення. Своєю лівою рукою у юний вік дівчинка вміло виводить будь-які штрихи. Від праворуких на уроках малювання відрізняється лише одним. Діти шульги використовують ножиці для лівої руки. А палетки, там, пензлики, можливо? Все стандартно, як для всіх діток. Та якщо під час малювання різниці між праворуками і ліворуками не відчувається, то під час занять спортом шульга має неабиякі переваги. Боксер Павло каже, несподіваний і сильний удар лівою рукою – його головний козир.
всі боксери у нас мають правосторонні стійки і не звикли боксувати з боксером з правшою. Коли стає лівша, то вони себе вже незручно відчувають. І хоча види ударів однакові – прямі, бокові, аперкоти – та є у лівші прийоми, яких бояться всі правосторонні суперники. Ліва рука, в мене удар коронний по корпусу, лівий прямий – це по сонячному сплетінні. Бо можна так само лівий з боку по печінці. Багато в мене було завершень поєдинків таким чином. Частіше вибивають суперника з корту і шульги-тенісисти, а також можуть надавати м'ячеві незвичне обертання. Супернику незручно, він не звик. А так як ти завжди тренуєшся з правшами, тобі комфортно, а йому ні. Для нього це якась новинка. І за час, поки твій суперник адаптується, ти можеш багато чого використовувати, ці всі плюси в свою сторону. Феномен шульги у тому, що вони можуть писати і читати дзеркально. Ліві руки швидше схоплюють досить великі обсяги інформації та генерують оригінальні ідеї. Орієнтуються більш на інтонацію. Вони дуже гарно вивчають іноземні мови. І якщо права рука людина бачить образ, то ліва рука бачить деталі. Психологи вважають, що всі шульги володіють сильним характером і потужним творчим потенціалом, тож перевчати їх не варто. В дитини можуть виникнути тривога, страх, занижується самооцінка, може з'явитись небажання взагалі вчитися, ось можуть навіть страхи з'явитися, навіть такі серйозні речі, як, наприклад, там тіки можуть з'явитися, затинання. Серед ліворуких є багато письменників, вчених, акторів та політиків. Відомими шульгами є Юлій Цезар, Білл Клінтон, Вінстон Черчилль, Бред Пітт та Анджеліна Джолі, Мерлін Монро і Чарлі Чаплін. 12 серпня у Хмельницькому святкували День молоді. Молодіжний парк запросив на розваги всіх охочих. Зокрема, перша половина програми була розрахована на малечу, а от друга націлилась на любителів дискотек та фільмів «Просто неба». Як все починалося, бачили мої колеги. У Хмельницькому вже вдруге за рік відгуляли День молоді, адже нещодавно указом президента України свято перенесли з кінця червня на 12 серпня. Відтак українці відзначатимуть його зі всім світом в один день. Тож усіх бажаючих долучитися до розважальної програми запросили в молодіжний парк. Як завжди, в нас є різні локації, і спортивні, і дитячі, і перегляд у нас будуть кінофільмів «Просто неба», і дискотека, молодіжні заходи, показові виступи, майстер-класи. Для найменших працювали аніматори, майстри аквагриму та локації для малюнку. Паралельно на пляжі організували показові виступи юних регбістів, аби вкотре привернути увагу молоді до важливості займатися спортом. Якимось чином потрібно займатися собою, потрібно відкидувати негативні соціальні ось такі асоціальні звички. Це алкоголь, наркотики, тютюн, комп'ютерні ігри. Потрібно рухатись, потрібно спілкуватися наживо, потрібно виробляти повагу один до одного. Переважно на святкуванні були батьки із дітками. Вони неспішно прогулювалися алейкою та спостерігали за грою. Кажуть, завжди весело святкувати у широкому колі, тому таких заходів не пропускають. Прийшла зі своєю донечкою Полінкою. Побачили в інтернеті, що є таке свято для діток. Дуже, дуже раді, що такі організації в Хмельницькому. Просто чудово. День молоді насправді досить класне свято і досить гарна організація у нас саме в місті Хмельницькому. І я як представник цього класу молоді, досить щаслива, що у нас таке роблять і що нас поважають нас. Ми всі молоді душею. Любимо це свято, вирішили подивитися, що в нас сьогодні на пляжу, да? Хочемо діткам зробити свято, розмалювати їх, так, погратися, з'їсти попкорну. Уже наступного року День молоді святкуватимуть лише раз – 12 серпня. Ексклюзивно до 30-річчя Незалежності колишні очільники Хмельницької облдержадміністрації дали відповідь на важливе питання. Якими якостями повинен володіти керівник області, аби край був успішним? Почуйте все самі. Мама, коли народжує, вона людині, кожній людині, дає таку рису характеру, яка називається людяність. Несіть її щастю, з великою честю і ще більшою відповідальністю за цю честь.
Тобто ваш розум, ваша поведінка повинна скласти все, щоб кожен з вами, який зустрівся, через 100 років сказав: «Я вдячний, що я до нього зайшов». Таке непросте питання, тому що ми люди, ми різні взагалі. І, як ти казав, природа дарує кожному із нас свої якісь риси, да, але, звичайно, почуття відповідальності, почуття вболівання за територію, почуття руху. От я, наприклад, привик завжди 5-6 територій об'їжджав за сутку, я привик до руху, тисячі короваїв. Нами зустрічали, бо ці об'єкти робили. Правда, ми їх розрізали, жодного не брали з собою. Люди зразу їх там куштували, да, свято було, все. Ну і для мене важливо принципово такі позиції, як знання, характер і бажання. Думаю, що не тільки керівник області, а всі ми, українці, маємо бути професійними, порядними і послідовними, патріотичними, справді патріотами своєї держави, своєї області і України в цілому. Очільник області, голова адміністрації – це є людина президента, це, скажімо, ставленик президента, тому президент має визначати, якими якостями має оця людина обладати. Ця особа має володіти державницькою позицією. Тобто ця особа має просто в пріоритет ставити благо своєї держави, благо своєї громади, благо людей, громадян, які проживають на цій території. Якщо він так буде робити, а десь свої там інтереси, вони мають бути навіть не на другій, не на третій позиції, а десь далеко-далеко, тоді оця особа буде, по-перше, вона буде вчиняти, діяти в правильному напрямку, і вона буде приймати правильні рішення. І ще, вона має хотіти щось змінити на краще в цій державі. На цьому завершуємо наш випуск, але не припиняємо роботи. Про важливе та актуальне дізнаєтесь із наступних інформаційних випусків. Дякуємо за довіру та до зустрічі!